таки кинули, гра почалась. Нещодавно відбувся довгоочікуваний початок сезону ігор Латіфундія Бізнес Гейм 2018. Цього разу партнером виступила Києво-Могилянська бізнес-школа. Турнір допоміг учасникам за короткий час набути велику кількість ділових контактів, порівняти свою стратегію успіху з іншими та просто отримати позитивні емоції в хорошій компанії. От перший раз граю Латіфундію. Интересная игра и интересная публика. Очень приятное времяпровождение. Победил благодаря партнерским отношениям, как в жизни, да, то есть как бы хороший партнер и победа. Партнер банкрот, а я на плюсе, я победитель. За першим столом зібралась команда із таких компаній – UTA, Grosem, Daniel Trading SA та West Actives. За другим – посилені представники Ukrland Farming. Третій стіл зібрав представників невеличкого фермерського господарства, Британського Королівського інституту маркетингу, Store Food Distribution та інші. А за четвертим зібрались такі компанії – Pan African Trading Alliance, Frandese та IT-компанія SDL. Спочатку гравці намагались заволодіти максимальною кількістю підприємств, щоб дати можливість пізніше зібрати свою монополію та будувати на ній ферми та елеватори. Учасники за кожним столом визначали переможця, який зібрав найбільшу суму активів за півтори години. Грала перший раз, дуже понравилось, захватуюче, взагалі супер гра. Я була з колегами, які допомагали, підказували, і благодаря їм ми всі разом так змогли. Гравці помітили, що результат, так само, як і в житті, залежить від коаліції, довіри та, звичайно ж, знаходженню сірих зон в бізнесі. В цілому ж гра продемонструвала. Для перемоги краще не гнатися за суперприбутком, а розвивати те, що маєш, та поступово досягати вершин.